160 робітників заводу виготовляють металопродукцію, трубозварювальне обладнання для магістральних трубопроводів, устаткування для гальваніки та для виробництва друкарських плат. Чималий відсоток продукції Темп експортує. Дещо з асортименту майже повністю. Серед постійних замовників – Німеччина, Австрія, Білорусь, Узбекистан та Казахстан. Чималий відсоток експортної продукції орієнтований на російський ринок. Політична ситуація з північним сусідом, зізнається директор підприємства Іван Праворський, втрутилася в бізнесові справи. Ми поставляли продукцію в Росію, і в той же Крим, і в Білорусі. Ну, є у нас зараз десь порядка на 15 мільйонів гривень договорів, які ми відшліфовуємо. Але складати зброю бійці економічного фронту не збираються. Навпаки, заводчани планують збільшити обсяги виробництва порівняно з минулим роком. Потреба російських підприємств надзвичайно велика в нашому обладнанні. Сьогодні за телефоном з Феодосії, а в нас є представництво в Москві своє заводське, то вони вже вимушені з Феодосії через Москву замовляти нашу продукцію, хоча раніше був договір між нами і Феодосією напряму. Тож зачиняти дверей на Темпі намірів не мають. Навпаки, відкривають їх перед новими працівниками. Молоді спеціалісти неодмінно мають приходити на завод, адже без них підприємство не має майбутнього. А щоб зацікавити випускників навчальних закладів профтехосвіти працювати за спеціальністю, запрошують учнів на виробництво. Тут у цеху вони й слухають лекції. І один із центрів зараз виготовляється. Хтось швидко вчиться, хтось не дуже. На заводі запевняють, слід не тільки віднайти технічний та інтелектуальний потенціал, а й втримати його. Та найперше сьогодні питання – зберегти виробничі потужності та розширити ринки збуту продукції.